пугает родная мать. Она вот так и сделала, и не могу пробачить. Не могу. На ее глазах происходят жуткие вещи. Почему мужчины в этой семье стали дороже детей? Заберите меня у мамы, пожалуйста. Что же происходит на самом деле? Кто плетет интриги в этой семье? Эта история напоминает мексиканский сериал «Коварные родственники, брошенные дети, любовный треугольник». Так кто на самом деле та роковая женщина, вокруг которой бушуют все эти страсти? Сегодня вы увидите и ее саму, и всех ее мужчин. Это «Говорит Украина» здесь, на телеканале «Украина». Сегодня наша программа начинается особенно. Наша первая героиня совсем маленькая, но она решилась на очень взрослый поступок. Рассказать свою правду о собственной матери. Встречайте, пожалуйста, Валерию. Привет, садись, пожалуйста. Лер, расскажи, пожалуйста, о своей маме. Какая она? Ну, она добрая. Она добрая, но... Ну что? Ты волнуешься? Не волнуйся, пожалуйста. Вот я видел на этих кадрах, ты плакала и просила, чтобы тебя забрали от мамы. Почему? Ну... Потому что я ее боюсь. Почему ты боишься маму? Ну, я была не виновата. Вона сварила це до цих сор какао. Ця жінка так взяла платічку, накрила какао, взяла і перекинула. Вона закричала: «Лера». А я потім вийшла, а вона мене б'є по спині. Тебе б'ють по спині? За що? Держи салфетку тебе. За що вона тебе? За те, що ти перелила какао? Вона ж не знала, що її не приламала. Подожди-ка, Лер, а мама тебе і раніше била? Ну, не дуже часто. А сильно вона тебе била? Ну, не дуже сильно. Скажи, пожалуйста, почему ти плачеш? Почему тебе так обидно? Мені обидно. Дуже. Те, що вона таке устроїла. Сору, що у п'ятницю була, де пожежа була. В п'ятницю була ссора і пожар? Да. А що це таке там було? Вона прийшла додому, пішла до бабушки, казала: «Мама, де телефон?» А телефон був у дяді Саші. А Дініс каже: «Папа, не йди, папа, не йди». Ну, він же ж не хоче, що Дініс каже, щоб не папа не йшов. Ну, вона зайшла, його дядя Саша ударила в живот. Дядя Саша ударила в живот? Да. Потом вона вибила вікна, потом лізла в стекло, а бабушка їй не дала лізти. І ти це все сама видела? А потом приїхала міліція, і там балакали, а чула, як тетя Валя з бабушкою балакали. Там бабушка чула, що піджигай, чи я запалюй. Там. А потім Діня вибіг на вулицю і бачив, що пожежа. А я за ним побігла. Угу. І так тріскала, що аж в хату чуть було. Так ти вважаєш, що це мама подожгла? Так. Да. Ты говоришь, что ты боишься маму. А кто хороший в вашей семье? С кем ты хочешь быть? С бабушкой. Это для тебя вот точно. А почему бабушка хорошая? Чем она лучше мамы? Когда мне было 6 років, мама поехала на заработки. Так. Ей дуже багато не було. А потом перевезла нас до бабушки и... Потом втекла ночью на Киев, потом приехала и скандал. То есть ты видела очень много скандалов. У меня такое впечатление сложилось, что ты боишься рассказывать о маме слишком много. Я боюсь, что она меня заберет. Мама заберет тебя от бабушки. Ты точно не хочешь ехать к маме обратно?
Не хочу я до неї їхати. Скажи, пожалуйста, у тебе є ще братик, сестричка? Да. Але Сашенька, так, Сашенька, так, сестричка, так, їй 3 роки, а Дениска 5, угу, братик мій. Вона їх забрала. Ти скучаєш по ним? Дуже. Ти хочеш, щоб вони теж були у бабушки, щоб ви були вместе? Да, вони не хочуть з нею бути, ніколи не хочуть. А откуда ти це знаєш, що вони не хочуть? Вони мені, кажуть, ночами не може заснути, каже бабушка. Там трохи погуляється і каже, бабушка, я їсти хочу, там не засипає. Він каже, я боюсь, мамо, я боюсь, боюсь, що вона забере нас у Київ. Знаете, я хочу пригласить в студию женщину, которая стала для нашей героини Леры дороже родной мамы. Встречайте, пожалуйста, бабушку Валерии, Зинаиду. Прошу вас. Скажите, пожалуйста, Зинаида, как часто Лера плачет, вспоминая о маме? Вона не о мамі плаче, вона через маму плаче. Що у всіх, ну, дітям не спокоїться. Ну, у всіх діток проважають мами, папи. Тоді мама проважає, потім, ну, мама відводить, папа зустрічає, або там наоборот. А вона привикла, що завжди бабушка не привикла, просто мама поїхала на заробітки. Понімаєте? Внимание на екран. 8-річна Лера вже кілька років живе, як у пеклі. Сварки, крики та страх – ось її дитинство. А нещодавно її ще й розлучили з молодшим братиком та сестричкою. Я думаю, що я їх ніколи не побачу. А ти сама ось до мами не хочеш? Ні, з бабушкою хочу остатися, і Сашенька Діня теж хочуть остатися. Зінаїда Гелюх, Лерина бабуся, протягом кількох років гляділа онуків, доки їхня мати влаштовувала особисте життя. І тепер прагне повернути дітей собі. Я буду битися, буду землю їсти, камні. Понімаєте, ну я добився. Не будуть страдати діти. От у цієї мами. А мама ця нічого не дала. Упродовж кількох років бабуся та мати дітей не можуть знайти спільну мову між собою. Але це дрібниці порівняно з тим, що сталося нещодавно. Там произошел какой-то скандал и жуткий пожар. Да. В общем, я пішла корову доїти. Так. Тут чую, собака залаяла, клац, клац, калитка. Думаю, ну, може, дочка прийшла. От. Зразу вона біжить туди до корови, правим напором туди. Я кажу, Варі, що ти хочеш? Дочка, дочка. Не заходя в дом, біжить туди, в сарай. Сюди, сюди. Дай мені мама телефон, то лі, ну, не знаю, ридає, де там, я так поняла, що Ігоря вона шукає. Вони її не інтересує. Сожителя. Да, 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 да. Ну, вона за 3 дні, за 2 дні отримала дітські, всі їх і спустила. От. Вона возмущалася, там, заругалася, побіжала. Ну, думаю, побіжала, пішла ж там до дітей, може там. От. Заходжу, той, немає її. Ну, немає, ладно. Тут раз щолк-щолк двері і побіжали. Хто побіжав, нічого не понятно. Відьмо, дочь вибіжала. Дочь прибіжала з Ігорем. А, вони уже прибіжали? Да, прибіжали, вже вона знайшла, да, вже, мабуть, не знаю. Так. Начались там ссори, якісь розборки, такі крупні розговори, потім почали там і тріск, і стук. Ну, коротше, вони почали битися. Ну, вони ніякі були. Просто к чому я веду? Ти кажеш, ніякі п'яні, да, да. Він тікать од неї, вона його не пускає за вещі. Він там ударив раз, другий раз її, так, вона впала на пол. Я кажу, Варя, успокойся, не треба нікуди йти. За куртку вже так держу. Успокойся, нікуди не треба йти. Цей, бо оставайся з дітьми. Що там, у кожного ссори бувають. Вона як розворачується, раз я її також взяла за руки, так, сумкою в окно. Я ж опять же ще дужче її держу, там же ж окна побилися, да, стекла порозлітали, щоб вона ж не порізала лицо, ви розумієте? Вона мене сумкою раз, другий раз і побіжала. Я схватуюся з пола, голова кружиться, біжу ж. В коридор становлюся, там стояв горшочок дітський. Угу. Ну, ви поняли, з чим горшочок. Да. Не буду я на всю студію це озвучувати. Угу. От. Вона мене двинула, я з тим горшком улетіла в кладовку. Кладова була у ліву сторону. Вона і вас ударила? Так, да, це вже останнє, що було. І я ж опять же з кладовки тільки ступаю, і вона вибігає за калітку по телефону. Ігор поджигає. То лі поджигає, то лі зажигає. І тут відкриваються двері, Роман. Зіна, ми горим. Я кажу, як горим? А Роман – це ваш муж? Ну так, да, да, муж, гражданський муж.
Я відкриваю двері, і мені показалось оця шапка огня, мені показалось, що догорає сарай. І я отак збігаю по ступенькам і на вулицю. На вулицю туди вибігла, кричу, поможіть, хоч хто-небудь, хто-небудь. А що горіло? Згоріло те, що в итогі? Ну, в общем, згоріло сіно на 15 тисяч. Да. Згорів сарай, сінаж. Варвара, значит, со своим сожителем Игорем, значит, поссорились. Варвара побила вас, выбила окно, выскочила туда. И еще после этого... Да. И после этого они подожгли сено. Ну, а зачем? Зачем? Вона вже на обліку стояла по сім'ї молоді. Щоб я осталась без нічого, то є, дітей заберуть у дитдом. Ну, коротше, понимаете, да. Це соціально небезпечні люди. Я имею в виду, що... Тобто вона хотіла вас спалити, щоб дітей отдали в дитдома, от вас забрали. Да. Ви понимаете? А їй самі діти не нужны, что ли? А вона ними не займається. Зінаїда, это ти, Ігор, хто він? Вона, як вам об'яснити, вона привезла його, він ніде не робить. Робить він не питається. Він тільки сидить, я ще раз подчеркую, сидить на оцих дітських... крошечных деньгах. Скажи, пожалуйста, а вот этого маминого сожителя Игоря, ты боишься? А почему ты его боишься? Он моего братика бил по боку. А за что он его бил? Я не знаю. Он его сильно бил? Ладошкой даже сильно ударил. Но что на это все скажет мама Леры, которую считают неадекватной? Здравствуйте. Хочу сделать заявление о преступлении. Я с тобой не гладю! Туда, к Денису и к Сашеньке, а в конце Денису программы выйдешь. Не хорошо? Не давай. Беги, беги, родная. Беги. Значит, друзья, а сейчас давайте мы вызовем в студию того самого Игоря. Будьте добры. Да, которого Лера так боится. Игорь, выходите, пожалуйста, в студию. Добрый день. Здравствуйте. Слушайте, почему Лера вас так боится? Вас и свою родную маму? Ну, маму она не боится, а меня это больше всего, что ей настроили. Я вам скажу так. Кто настроил? Ну, родна бабушка и сестра. Зинаида? Да-да. Так, внимание на экран, друзья. Членом цієї родини Ігор став 3 роки тому. Твердить, що піклування про дітей його дружини Варвари – головний його обов'язок. Адже жінка та діти – це його сім'я. А ось те, що робить Зінаїда Гелюх, називає відвертою провокацією. Переконаний, що копицю сіна підпалили навмисно, аби звинуватити в цьому Варвару і виставити її божевільною. Я думаю, що це все спланіровано мамою, з дочкою, з Валентиною. Ігор вважає, що бабуся сама підпалила сіно, аби підставити власну доньку і відібрати в неї дітей. Ви вважаєте, що Зінаїда сама підпалила це сіно? Я не знаю, хто там його підпалив, але я вам скажу наступне. Коли ми прийшли додому, відкриває Варвара калітку, ми заходимо. Мати якраз була в тому дворі, мабуть, корову доїла. І кричить, каже... Не закривай двері, таким гонором прямо. Говорить, не закривай двері, Романа ще вдома нема. Ну, я вже зрозумів, що обратно намічається скандал. А Роман – це її гражданський муж, так? Ну, так, так. Зайшли ми в хату, буквально, проходить, мабуть, півчаса. Зінаїда Володимирівна відкриває двері і починає на Варю там щось кричати, я точно не знаю, що. Починає кричати. Це брехня. Ну, хорошо, хай буде брехня. Так це вона, Зінаїда, устроїла скандал? Ну, так, це постійно так відбувається. Зінаїда. Це все брехня. Ну, як це брехня? Брехня. Вони ніякі приповзли. Да-да-да. Я ж вам сказала, вона просила телефон, плакала, ридала. Я кажу, Варя, одійди, я корову даю. Ти Романа не трогай, ти Романа ногтя не стоїш. Хорошо, так. Абсолютно. Понимаєш? От і все. Те, що ви полізли туди, куди не так, треба. Можна це наша сім'я була. Куди полізли, подождіть. Куди не полізли? Ну, потім все буде ясно. Ну, давайте продовжуйте. Я розкажу далі. Я почав збиратися і виходить з дому. Но Зінаїда сказала, що ви почали дратися там з Варварою в своїй кімнаті. Ні, це все брехня. Ми почали заводитися. Та, це було, так. Да. Начали заводитися, а що значить заводитися? Ну, ссориться. Ссориться ви почали. Тобто ви Варвару не били? Ні. І вона вас не била? Ні, я їй сказав, давай все, я уходю, говорю, ти як хочеш. Угу. Говорю, хочеш, остаєшся, хочеш, уходиш за мною. Угу. Я почав виходити з хати,
Зараз навіть скажу, хто. Я не знаю, знаю точно, що був бивший сожитель в хаті, вони пили. Бивший сожитель Меншиков Олександр. Потім був... Чий бивший сожитель? Варвари. А, так. Вони спеціально приводили його додому для того, щоб, ну, робити провокації для того, щоб були скандали. Ігор, він батько дітей. Перед самим Богом ти не маєш права його допустити до дітей. Хай так буде, батько. Ти не сочиняй. Вони тебе не прийняли з першого дня, так як і я. Хай буде батько. Так подождіть минуту. Так виходить, що ви, значить, Зінаїда почала устраивать скандал, по вашій версії. Ви ушли. Я не ушов повністю. А ви не ушли. Я тільки почав... Убіжав на город. Ні, я тільки... Дав, поки Варя позвонить, підживає. Я ж вам вже сказав. Що ви розказуєте? Дайте я Зінаїда, можна, щоб вона сказала? Не переживай. Я розказую то, як було. Я виходжу в коридор. Я повісився по такій тюрмі. Вони окружили, це Роман окружив, ну, став біля Варвари. І я чую такий удар, ну, наче стекла полетіли в хаті. Це хто? Мати її штовхнула, і вона це полетіла в вікно. Зінаїда толкнула Варвару, і Варвара вибила вікно. Варя мені так сказала, що це вона її товхнула. Так. Ну, держалась за вікно, тим не мені, розумієте? Ну, вікно вибила Варвара, тим не мені? Ну, так. Так, далі. Ну, не спеціально, що не вибила. Потім було що, слідуще, що... виходить, там стінка стоїть в кімнаті, і Роман з ножом, з кухонним, і до мене, за мною. Я виходжу на двір, ну, і починаю вибігати на вулицю. І зразу почав визивати міліцію. А ви говорили, що Варвару хотіли роздіть, щоб вона бігала голою. Вона, коли тікала, була геть гола. Ну, як гола? Без ковти, без... Допилась до ручки. Що допилась до ручки? Так, допились ви за неділю до ручки. Свідетелі ж є Лебедина. Свідетелі чого? Того, що ви пили у куми пили до такої степені, поки не пропили гроші, а потом... тебе упрячуть, як соціально небезпечну людину. Я прошу прощення. От, знаєте, вас послушав спочатку, да? Я поняла. От думав, у вас такий, знаєте, от зітьок такий, да, от монстр, б'є дітей. Вийшов молодий чоловік. Скоріше всього, ваша сторона, ну, скоріше, от, якби, агресор, да? От ви не даєте йому сказати, ви питаєтесь все время на нього надавити, да? Я ну, не люблю, несправедливість. Ви мене аж перебиваєте, да? От, извините мене. Секундочку, колеги. От мій вопрос к вам, Ігор. Я так розумію, що ви жили примаком, да, у тещі? Він взагалі не жив. Подождіть, ну мене перебивати не треба, а? Зінаїда. Ну, частично, да, було. Ви жили, да? Ви предлагали своїй гражданской жені Варварі жити в другому місці, тому що скандал возникав постійно. Предлагав, тому що, ну, пам'ятаю, прожив я тільки 3 неділі там, вже почався скандал. Я забираю тоді дітей, і ми уїжджаємо в Черкаську область. Ну, проходить буквально місяць, ну, а дочка свою матір любить, мати дзвонить. Хочу побачити дітей, привозьте, станьте на ноги. Їдемо ми назад потім, привозимо дітей, почали їздити по заробітках. Тому що дало, ну, мати дала добро. Місяць обратно прожили, щоб вам не збрехати. І почали скандали. І обратно почали скандали. Скажіть, будь ласка, Ігор, а яка вигода на самом деле Зінаїді забирати у вас дітей? Щоб забрати дітей, типу, оформити над ними опікунство, так. Оформити опікунство і отримати гроші, да. А ви матеріально допомагали дітям, коли були на заробітках? Варвара скидала гроші на карточку бабушки, точніше матері Зінаїди. Ви отримали гроші, Зінаїда, від Варвари? Можна взяти виписку? За всі три роки, за осінь тільки 2 роки живе. 200 чи 3,5 тисячі, за всі три роки. Тисячі чого? Та, ну. За всі три роки оцієї копійки зібрати. Так, за 3 роки скільки грошей? 200 чи 3,5 тисячі. Гривень. Льоша, секунду. Сидить чоловік, в принципі, можливо, причина всього зла. Чому? Він настільки спокійно зараз сидить. Мені спочатку показало, що вроді... Може, він уверен, просто. В том, что он прав. Значит, здесь в начале программы сидел маленький 8-летний ребенок, 8-летняя девочка, которая плакала. Ты точно не хочешь ехать к маме обратно? И, по-моему, она плакала искренне и ненатужно. Она боялась действительно возвращаться к маме. Да, потому что есть бабушка-агрессор, которая ее настроила и научила, как себя нужно вести. Но послушайте, но ведь бабушка, пока родители где-то там зарабатывали, занимались своими делами, насколько я пока понимаю, простите, Эдуард, занималась этими детьми. И этой маленькой Лерой в частности. И она обязана была заниматься как бабушка. Но ничего здесь страшного нет. Но в этом
это же время бабушка настроила ребенка так, что ребенок просто начинает ненавидеть свою маму, а я причины этому не вижу. Так, вы тоже считаете, что бабушка настроила? Зинаида, скажите, пожалуйста, ну если вы любите свою дочь, да. Вот я не знаю, я так люблю девочку своего сына. Она мне и Богу роднее, да, чем люблю. Сын, потому что люблю, он ее выбрал, он ее любит. Я всех люблю. Четырех внуков и двух дочерей. Посмотрите, ваша дочь любит этого человека. Она хочет с ним жить. В вашей семье просто нету любви и понимания. Вы же мать. Как вы можете плохо говорить о дочери? Можно слово? Да. 2 августа, является Варвара вот такая вон, и пошла в хату. Діти спали, я ж бігом туди. Лежить Роман, дивиться телевізор. Вона залізла на уголок оцього дивана. Ну, поняли, так, як оце, тільки трошки. Хто, Варвара залізла? Да. Наша дочка. Так, да, на білівих вірьовках. Оце все синє, полоси були, синьо-красні. Тобто, питалась повіситися, Роман не трогав, Роман лежить. Тобто, вона вішалась? Так, да. Варвара, да. Наша дочка. Я кажу, так, швидко злазь оттуда. Вона стрибує оттуда, хватає телевізор, тільки гах, гах. І так розбила третій. Телевізор? Да. Ви розказуєте о тому, що ваша дочка неадекватна. Ну, я вам розказую. Она пьет. Это ваша вина конкретно, что ваша дочка пьет. А в чем моя вина? Потому что вы выставили вашу дочку. Что я ее отпустила на заработки. И она заробила экземпляр. Алексей, нельзя до такой степени ненавидеть своего ребенка. Послушайте, но если дочь пьет, то надо хотя бы внуков спасать. Это все равно ее дочь. Итак, сегодня к нам пришла маленькая девочка, которая попросила защиты от собственной матери. Она вот так сделала, я ей не могу пробачить, не могу. Почему ты боишься мамы? Она меня бьет. Дети, как мы услышали, стали свидетелями каких-то страшных скандалов, разборок и даже свидетелями грандиозного пожара. Это социально небезопасные люди. Не переживайте. Да проходите, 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 коллеги. Ну что ж вы, люди, злые-то такие. Наша следующая героиня уже много лет наблюдает за тем, как Варвара воспитывает своих детей. Возможно, она поможет нам прояснить ситуацию. Встречайте, пожалуйста, младшую дочь Зинаиды Валентину. Безопасно ли детям быть рядом с Варварой? Ігорь, чому? Ну, тому що ці люди, наскільки вони наговорюють, вони кажуть неправду. Ну, це, ну, дійсно так. Вони б'ються, вони без перебору б'ються. Я бачила це я не раз. Вона приїжджала синя додому. Вона дзвонила... Синя, да. А синяков? Ну, вони в январі місяці... Январь, декабрь, январь місяць, вони взагалі сюди, ну, не приїжджали і не дзвонили. А зачем? Внимание на екран, друзі. Валентина – Варварина молодша сестра. У жінки не виникає й тіні сумніву, коли вона називає Варвару поганою матір'ю. Такого, щоб діти їй нужні були, вони їй не нужні. Якби діти були нужні, вона б сиділа з ними. Валентина твердить, що для її сестри куди важливіше влаштовувати особисте життя, аніж глядіти дітей. Це для дітей шок, просто шок. Вона приводить і каже, це папа. А останній Варварин чоловік, на думку Валентини, взагалі небезпечний для всіх. І в першу чергу для дітей. Це чоловік просто неадекватний. Скажіть, будь ласка, скільки у вашої сестри було мужей? Ну, офіційних один. Офіційних? А були ще неофіційні? Звісно. Ну, з Сашою вони прожили, з Лерочки ще годик. А не було, вони почали жити, так. І впоследствии у них з'явився Денис, а потім Олександр. Коли вона приїхала, вона була в нього, жила в нього там, де він робив. Да. А потім вона могла взагалі не пройти. Потім приїхала, віщі забрала. Тоді, Саша, дай мені грошей, я тебе люблю, ти не люблю. Отаким от образом. Тобто, коли деньги Варі треба, Варя приїде, Варя побуде. Ага. Коли деньги Варі не треба, Саші немає. Ага. Давайте ж зараз пригласимо в студію Олександра. Олександр, виходіть. Пожалуйста. Так все правильно говорит Валентина по поводу того, что вы действительно были недовольны Варварой? Вы ведь второй муж ее? Да, второй. Гражданский? Да. Она хорошая была жена? Ну, сначала да. А потом? А потом, после заработок, начала то пропадать. Где пропадать начала? В Киеве. И что она, то есть, куда? Просто ну, она робила... Не знаю, десь вона робила. 2 неділі робила, на 2 неділі їздила додому. Це так вона розказувала. Угу. Скажіть, а от діти – це ваші?
Да, двоє моїх. Хто іменно? Александра и Денис. А Александра и Денис, младшенькие, это значит ваши. Да. А почему вы расстались с Варварой? Из-за того, что она начала изменять. Изменять? Да. С кем? И с кумом. С кумом? Да. Скажите, как это было? Вы в этом уверены? Я лично своими глазами бачив. Я прийшов з роботи і лично бачив. Ви однажды прийшли з роботи і побачили, як ваша жена зміняє вам з кумом? Ну, лежали вони в постелі в місті. Голые? Укриті. А де були діти? Діти були в другій кімнаті. Так, подождите минуточку. Діти були в этом же домі? Да. А жена в сусідній кімнаті зміняла вам з кумом. Да. Саша, а чого ти не розказуєш, як Варвара тільки родила дитину, як ти бухав і ночі прийшов із ноги в її в морду, що ніс хотів збити. Варвару? Так, да, так. Да. Таке було. Чи ти це не розкажеш? Не знаю, такого не було. Ну як це не було такого? Ну, це як це вона родила дитину, і я ночі прийшов. Ну, Варя розкаже, ну, Варя подробніше розкаже. Це вона мені тільки розказувала. Ну, я не знаю, Саш, що може, вона ти тебе... Може, ти п'яний був, не пам'ятаєш? Може, ти за це? А так і було. Сашенька, діти на вас записані? Ні, не на мене. На вас? Ні. На вас діти не записані? Ні. Тобто ви офіційно на дітей не маєте ніякого права? Тому що ви не захотіли. Тоді на основі цього, Олексій, у мене є вопрос. Саш, може, провокаційний немножко? Когда вы в сговор с Зинаидой вошли относительно того, чтобы забрать у мамы детей, потому что я понимаю, что только в этом случае будет и у вас доступ к этим детям, и у бабушки спокойно вы можете приходить, и сегодня вы любимый сынок, нет, значит, вы более любимый, чем дочка. Александр имеет право на этих детей. Он не имеет права, он не записан. Нет, если это их... Дети не... Это биологический отец. Он не за... Дети не зарегистрированы. Простите меня. Алексей, дети не зарегистрированы да, официально. Но если он докажет отцовство, он же имеет на них право? А это нужно еще доказать. Так нет, но это... Если био... Подождите, но... Но де-факто он же имеет на них право? Нет, абсолютно. Не имеет. Не имеет. Не имеет. Нет, это де юре не имеет, а де факто то он имеет. Не имеет. Так если это его дети. А как? Где написано? Скажите, пожалуйста, Зинаида, а дети Денис и Саша любят Александра? Почему ты отказался, да. Не усыновил детей? Ну а почему, вы не усыновили действительно детей? Я не отказывался. Деньги. А почему вы не записали их на себя? Мама одиночка тихо. Получает деньги. Мама одиночка хотела получать деньги на детей. Мать одиночка. То есть это расчет? Ну, получается так. Только она, расчет. Она сказала. То есть Варвара хотела получать деньги, как мать-одиночка. Да. Игорь может быстрее оформить на себя детей, и уже они будут... Только надо ли? Вопрос, ему. Игорь, вы готовы детей на себя оформить? Готовы, да. Собирались это сделать? Если бы я был бы не готов, я бы тут бы не был. Да. То есть из-за того, Александр, что... а вы готовы на оформить? Хотите оформить на себя детей? Обязательно. А Зинаида, вы тоже обязательно. Понимаете? Вот, да. Зинаида, вы же хотите тоже, а да? Вы хотите опеку над ними оформить? Да. А кто больше, подождите, имеет право, собственно, мама. На... Мама! Не, не. Кроме мамы, мама, Игорь, а Александр, потом Зинаида. Имея возможность обратиться к миллионам людей, я обращаюсь к отцам. Когда на весы становится факт вашего отцовства и 200 гривен в месяц, то если вы настоящий отец, выберите отцовство, а не 200 гривен в месяц. Почему ты на себя не оформил? От тебя же все пошло. Если бы она увидела поддержку от тебя, что ты там более-менее там бы врубился бы, работать начал, там таскать на вокзал, что угодно. Но она увидела поддержку от тебя, что вот он, отец, они нагулены, они, понимаешь? Я не мог изначально оформить из-за того, что она попросила не оформлять. То есть... Мы не расписывались. Подожди, сколько тебе лет сейчас? 25. А было... 18. Ну, 18 лет, господи. Так, друзья, мы записали интервью. Значит, с первым мужем Варвары. Внимание на экран. Зинаида Володимировна збирала плітки і передавала їх моїй дружині. Зинаида Володимировна розбила нашу сім'ю. Це її заслуга. Зинаида Владимировна, значит, первый муж Варвары утверждает, что вы разбили их семью. Это нет. Отец Леры? Нет. Как нет? Нет, не разбывала их семью. А почему они расстались? Лерочка родилась месяца два или три было.
у Валентини був випускний. Вона її змінила, Валентини, на крісна із сином. Він женатий чоловік. Так, минуточку. Варвара, подождите, і змінила своєму першому мужу? Так, да. І в їх пішов розлад. Вона так, пішла, по-вашому, Варвара, змінила першому мужу, і змінила второму Олександру, а Ігорю? Изменяет? Я вот куда знаю? Я ж, я... Ну вы про двоих-то знаете, про двух-то? Ну про двух знаю, а сейчас я же, ну як, откуда я знаю, что там у них робится? Слушайте, Игорь, а вы не боитесь, что однажды вы придете домой, а ваша Варвара с кумом вам изменяет? Не, ну, в принципе, подождите. Повода за два года, повода на разу не было. Не было. Алексей, ну, Александр тоже сначала не было Алексей, повода. Алексей, это мама должна была воспитывать. Мама воспитывает дочку с малых лет. Объясняет ей моральные, нравственные качества, в том числе не едя змея своему мужу. Слушайте, Иван, ну вот и из того, что вот сейчас уже сказано, какая у вас складывается картина? Перш за все, міліція буде ще детально розбиратися, чи було розбещення неповнолітніх, адже це 156 стаття Кримінального кодексу, коли голі дорослі люди були в сусідній кімнаті, їхні діти будуть розбиратися. Это вы уже о ситуации с Александром, когда он пришел и его жена Варвара изменяла с кумом. Так. Друге. Будуть обов'язково розбиратись, чи потрібно позбавляти цю матір батьківських прав, адже вона на обліку стоїть, як нам зазначили. А можна, наступне. Можна. Обов'язково в судах погрязнуть ці молоді люди, якщо будуть між собою з'ясовувати, хто ж не все-таки батько, хто має право там на першочерговість, другочерговість. Тобто це все довгий процес. І найголовніше, що пошкоджено не тільки майно, пошкоджено психіку дитини, і ця моральна шкода цієї дитини може бути відстояна місцевою прокуратурою в інтересах цієї дитини, не зважаючи ні на бабушку, ні на матір, ні на них. Хочу вас познакомить с учительницей 8-летней Лиры, которая, конечно же, знает, как жилось ребенку. Так, Светлана. Значит, вы ведь наблюдали за Лерой? Так, спостерігаю уже третий рік. Так, так как ей живется с мамой, жилось с мамой? Про маму я нічого не можу вам сказати. Тому що мама в нас дуже-дуже рідкий гість. А чому мама не ходить? Ну, коли ми задавали питання, це бабусі, то нам завжди відповідь. Та, мама ж на заробітках, щоб такі слова якісь, як оце сьогодні в студії звучать, в сторону, в бік мами, що вона там така негативна, і вона така і сяка, ніколи не було. Ну, видите, значит, не говорит она дочери плохо. Сорвалась, и нервы. Не выносит ссоры из избы. А ведь могла бы сказать, да пьет она, пьющая, понимаете? Нет, на заработках. Защищает. Оксана, защищает. На батьківських зборах завжди присутня бабуся. І нас навіть одна мама недавно висказалась про те, що каже, боже, так хіба це Лерина бабушка? Да. А я ж постійно думала, що це в такому віці, яка вона молодчик трьох дітей завжди, перший, другий клас. Тобто бабушку з мамою перепутали? Так, да, так. Да. Мать мой враг, вот тема нашої сьогоднішньої програми, друзі. Маленька Лера вместе з братиком і сестрою в останнє время живуть буквально в аду. Ти бухав із ноги в її в морду, що ніс геть розбитий. Вони б'ються, вони без перебору б'ються. Бачила це я не раз. Їх бабушка хоче доказати, що рідна мать дітей совершенно неадекватно, а однажды даже пыталась поджечь дом. Вона вибігає за калитку по телефону. Ігорь поджигає. Ну вони ніякі були. В это время мама устраивает вроде как личную жизнь, меняет мужей как перчатки. Она начала изменять. Изменять? Да. С кем? И с кумом. Но она увидела поддержку от тебя, что вот он, отец, а не нагулены они, понимаешь? Сегодня она появится здесь, и вы увидите ту самую Варвару, которую называют не иначе, как роковой женщиной, и которая, судя по описаниям ее же мамы и бабушки этих детей, совершенно неадекватная, сумасшедшая, безумная, спившаяся женщина. Так, Варвара идет. Это маленькая совсем, да? Да? Сашенька, Сашенька. Александра. О, какая ты красивая, Сашка. Привет. Привет. Варь, почему ваша мама считает вас неадекватной? А у нас ты дуже давно. Уже два года, как я неадекватна для неї стала. Як стала жить з цим чоловіком. Цей чоловік став мене підтримувати.
Послушайте. Первый человек не нравился почему? Потому что он сказал, что не влазь в мою семью. Тещи сказал, я бачив тебе в гробу в белых тапочках. Первый человек сказал, когда она начала лезть в семью. А с другой пьет. П'є по-безбожному п'є. Саша п'є? Да. На нього навіть міліція в заяву була, коли він почав бити її. Каже, говорить це саме. Прийшов і знав, що я вже є в неї. Знав, що я появився. Прийшов, почав її за воротами тягати. Потім я... Да? Ну, так, заява, міліції, все було. Ну. Це була заява. Я написав потім заяву зразу. Так, давайте по очереди, тихо. Значить, подождите-ка, а ви ведь змінили, Саша? Це лож. Це лож. У кума я була, коли мене мама перший раз вигнала з Ігорем, з двома маленькими дітками. Це Олександра і Денис. Я в кума у мамки його була неділю. Внимание на екран, друзі. Варвара Булигіна стверджує, що негаразди у стосунках із матір'ю почалися після того, як у її житті з'явився Ігор. Мати страшенно не злюбила нового обранця доньки, а Варварина молодша сестра Валентина ще й підлила олії у вогонь. Сестра сказала мамі так, що я доб'юсь психіатричної експертизи. Ми тебе зробимо, не вміняємо, ну доб'ємося свого, щоб тільки забрати дітей в тебе. Да, це правда. І все це робиться виключно заради грошей, переконана Варвара. Сестра їй насоветувала, що якщо вона позбавила мене материнства і опікунства над дітьми оформи, вона получатиме на одну дитину 4 тисячі. На одну. Варвара не приховує, що нині в її житті не найкращий період. Але забрати дітей у неї не дозволить нікому. Тим більше, що мати зловживає алкоголем. Дітям із нею, як мінімум, небезпечно. А от це правда, що ви залізли на диван і почали вішатися? По-перше, діти в хаті були. Як я могла залізти вішатися? Телевізор, ти штовхнула. Я навіть отрицати. Телевізор, я, да, я. А, ви розбили телевізор? Да. Звісно, тому що телевізор – це мій. Вона мені постійно не дає речі. В дане время, зараз в хаті не даються мої речі, які я купила. Дітські, телевізор. Тобто ви розбили телевізор, тому що вам його не віддавали? Да, да. Ага. І потім мама визвала на неї міліцію. І мене в очередний раз опять забрали це був цей участковий. Коли мене вбивали в хаті, розбили нос, вбивали прямо. Душили, у мене все це знято, експертиза. В ту ночь, коли це случилося, коли це було поджог, вони мене в хаті роздівали. Це коли сіно подожгли? Да. Тоді знаходився Меншиков Олександр, Зінаїда, моя мама, і Кудрявцев. Вони пили водку. Вони пили водку тоді. Ми пройшли з чоловіком, чоловік перший день одробив. Ти ж корову доїла якраз, як ти телефон не зайшли, був скандал, зразу з першого порога почала на мене кричати різними словами. Я при дитині розказувати не буду цього. Так виходить, скандалили і дрались не ви, а іменно Зінаїда, Олександр і Роман? Да. Сожитель Зінаїди? Да. Да. Ага. Да. А хто ж поджог-то? Коли в хаті мене вбивали, мене питались роздіть, як я могла вийти і запалити сіно? Задається вопрос. Ви зараз можете на мене обижатися, от ви троє, дві сестри і мать. Вам як должно бути зараз стидно? Понимаете, у вас така унікальна ситуація. Ви можете їхати працювати, жити з любимим мужчиной. Є мама, яка може держати і содержати ваших дітей. Одно нужно любити друг друга, понимать, що... Я прекратила мамі давати гроші. Які ти мені гроші давала? Которые зарабатывали? Да. Я начала... Да, ребят, при чем здесь деньги? Трое детей. Варвара, Зинаида, Валентина, трое детей. Так мы не жилища туди. Зинаида, а почему, собственно, вы не взлюбили Игоря? Я расскажу. Потому что он кинулся биться на меня. Я замечание сделала. Денис упал, розсіко тут. Ему два годика только было. Він кончався, лежав на полу, весь у крові. Да. Я кажу, Варя, ну вийдіть же дитина в крові, що случилось, що тут? Мама, не треба перекручувати. Він сказав, у больниці є таксіст, вона який мене возив у ту ночь в больницю. Так, ну. Знаєте, що вона сказала? Сашенька і Денис бігали, гралися. Ігор був у кухні, ми в туфлі. Денис бігав Сашенькою, Сашенька трошки то була, він упав, отут, чуть-чуть розсік брову. Я зразу, замаж, як он ласуні, я мазала йодом, воно зажило. Я своїй корові мазала, йодом, замаж, воно пройде. А Ігор мені сказав, бистренько, визвала скору і в больницю. Я ще тоді Дениса практично не знав, Дениса на руки, і вскорі їхав в больницю. Ми визвали скору, Ігор на руки його взяв, він постійно з ним був, де зашивали Денісові біля глазіка, він все время був з Денісом. Приїхали ми на таксі додому, і мама почала скандал. В ту ночь мене мама вигнала з дому з двома маленькими дітками. Це з Денісом і Сашенькою. Леру вона потягнула в кімнату за руку.
Я не змогла. Лера, з тобою не пішла. За троих дітей йде боротьба між бабушкою і її дочерю. Мене убивали в хаті. Розбили нос. Убивали прямо. Душили. Удар, ну, наче стекла полетіли в хаті. Це хто? Мати її штовхнула. Ну, мати в нас враг. Я буду битися, буду землю їсти, камні. Понімаєте, ну я доб'юся. Бабушка питається відвоювати внуків у своїй рідній дочері. В цій боротьбі активніше участь приймають на самом деле всі родственники, в тому числі і бывшие мужья Варвары. Він ніде не робить. Він тільки сидить на оцих дитячих крошечних деньгах. Ви егоїсти, от всі, абсолютно. Но безопасно ли действительно оставлять детей вместе с бабушкой и ее нынешним гражданским мужем? Нас очень интересует ваше мнение, друзья. Если у вас есть возможность, то, пожалуйста, оставьте сейчас комментарий на нашем сайте в интернете. Адрес на вашем экране. Значит, Варвара, я вот что хотел спросить. Вы когда рассказывали об этой попытке удушения, да. Вы сказали, что вас душил отчим еще. Мама с отчимом. Вот я и хочу пригласить сейчас в студию отчима Варвары Романа. Да, це очень такий. А десь його в яких ви на заробітках 2 місяці у мами сиділи на шиї його. Ви зачем душили Варвару? Ми її не душили, вона сама там хотіла повіситися перший раз, потім. А з ножом зачем ви вигнали Ігоря і не дали мені вийти з хати? З яким ножом? З обичним, з яким ножом? З синьою колодкою. Ну з яким ножом? Ну з ножом, з яким? З тим, що Денис даже. З яким ножом? Навіть дитина мала і так казала. Та не знімала ти побої, не пиши. Я не знімала побої? А як все було в вашій версії? Розкажіть, пожалуйста. Ми сиділи з Сашком на кухні, коли вони прийшли. Там... То, що ви робили? Що ви кухні робили? Вони там забігав, Варя забігла, потім забіг цей слідом. Так. Ну, через 15-20. Так. Щось вони там у кімнаті позакривалися, не поділили і почали битися. Так. Потім Зіна прийшла, їх держала, вона в вікно хотіла лізти. Тебе ж держали, щоб ти не лізла, і кричала. Я кричала у вікно, чули всі сусіди. Так, як ви мене душили в хаті. Тебе ось ця водолазка, дядь Рома, за яку тягала мама. Та не бреши. Волоси у хірургії не я бреши. Знімала побої, дядь Рома. Не бреши, ніколи в житті. Хорошо, я брехать... Бог є на світі, дядь Рома. Я прямо з ребенком. Боже, як вам не стидно всім? Подождіть, так ви тоді на город побіг, а вона на вулицю. Це отношения. Это же не человеческие отношения, люди добрые. Ну как же так можно? Я вас прошу, давайте не будем забывать, что здесь малышка все-таки. Как бы мы будем хотя бы как-то поспокойнее, да. А я скажу, как эксперт с попередження насильства, что вся сіль у бабусі Зінаїді. Да. Тому що головна проблема от насильства і всіх диктаторів – це контроль і влада. І вона хоче всіх під свій контроль взяти. Тут іде колосальна конкуренція. І хто виходить, а чоловік зараз, він може за себе постояти, це все. Вона жити не буде, вона ні чим не зупиниться і буде собі спільників шукати, допоки вона не знищить. І оце в вас вся сіль. Подумайте про дітей. І я б не залишала дітей. Мені страшно зараз стає. Хай діти будуть з мамою. Зінаїда, простіть і відпустіть. От цю сім'ю, не трогайте. От це пусть кращий живуть. Варіант. Хай живуть. Я її просила. І без вашого участя, Роман, і без вашого Валентина. Живіть своїм життям. Пусть вони живуть своєю життям. Мамі треба тільки гроші. Роман, ти як прийшов до нас, він постійно п'є. Як тільки напився, Ігор неоднократно раз притягував п'яно. З Валентиною це було. Об все обіцявся. Скільки в нас диванів обіцяв? За ноги заносили. За ноги, за руки. Витягне гроші, хоч мокрі, хоч обіцяні, які вони не є. У неї цель стоїть гроші. Дітей твоїх годує, безстижа. Послушайте-ка, Роман. Він мені дітей не корме, мама. Він тебе корме. Він кормив 3 роки тебе. Ти в нього витягуєш гроші і він корме тебе. І ти з июня місяця сиділа по сентябрь місяць. Ребенка надо уносить. Я тоже на самом деле. Можно я в студию уйду? Мне тут робить нечего. Послушайте. Я не хочу без балакать. Тихо, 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 тихо. Лебедин знает, учителя знают, воспитатели знают. Я вас очень прошу, послушайте. Значит, смотрите, вот ваша нынешняя жена говорит о том, что на самом деле Варвара плохая мать. И дети, послушайте, пожалуйста. И детей нужно отдать все-таки, знаете, вам на опеку. Ну, да. Ведь это большая ответственность. Вы согласны с такой ответственностью? Согласен. То есть там 3 детей. За 3 детей вы будете отвечать. Вы будете отвечать. Точно. Ну да. Значит, сейчас я хочу пригласить в студию еще одних наших гостей. Я их объявлять не буду. А вы сейчас все сами все поймете. Заходите к нам.
Роман, кто это? Вы узнаете этих людей? Бывшая жена. Бывшая жена, да. А почему вы приехали? Дело в том, что когда мы разошлись, он сказал, что это дети не его, он их просто не признавал. А это дети Романа? Да. Еще есть старшая дочка, но она на учебе сейчас. А, то есть он трое. Не признает троих детей. Роман не признает Нет, троих он детей. Он сказал, что старшая это моя. Так. Вот, средняя не знаю, а об этом он вообще понятия не имел. Получается так, что вы бросили свою жену с тремя детьми, отвернулись. Ребенку, ты сказал, я понятия не имел, что у меня оказывается ребенок. Есть. Отвернулись от двух дочерей своих, бросили. А Роман помогает как-то? Нет. Вообще никак? Нет. А когда вы последний раз видели папу? Не помню, мне было лет 10-12. А вам сколько сейчас? 18. А мне сейчас То есть 9. Тебе уже 9. Как, вот, значит, 5 лет, и как минимум 5 лет вы не видели своих детей. Не на вашем. А подождите минуту. Я вам задавал вопрос о том, что вы понимаете, что это ответственность содержать троих детей. Вы всей студии, всей стране сказали, что да, вы понимаете, насколько это ответственность, вы это можете. А этих-то вы бросили же. А вот теперь давайте поподробнее. Значит, здесь возбуждено уголовное дело по факту неуплаты алиментов. А есть еще... Что вам сломал, говорите, Роман, папа? Рука была сломана ключица. И когда он пришел пьяный, он мне с ноги врезал по ребрам. Когда я начала вот это скотина? Папа, что ли? Так, без оскорблений. А почему? Нет, я имею право. Секундочку. Я извиняюсь за несдержанность. Вот это приходит сюда, да, себя корчит моральная личность. Да, что он ответственный за трех детей, а своих избивает, ломает руки, ребра. Не ломал и не сбивал. Старшая прокурор его просто боялась, и когда он приходил домой пьяный, она просто убегала из дома. Кушать. Она могла где-то ждать, пока я не приду с работы, на улице сидеть. Я прошу прощения, как вас зовут? Анастасия. Анастасия, вот он не платил алименты. Вы подавали на него прокуратуру, милицию? С 2006 года он числится в розыске, и на него исполнительный лист. Так звоните в милицию, сейчас будем сдавать. Давай. Звоните в милицию. Сейчас сдавать будем. Любой мужчина, который не содержит своих детей, совершает уголовное преступление. И не только, и моральное. И моральное, вы не имеете ни того, юридического, морального права вот тут среди порядочных людей находиться, вместе со своей женой. А вот Игорь троих детей... Не своих. Он хочет забрать жену и троих детей. И он берет ответственность. И согласен усыновить даже. Попри все, что у него есть два сына. И с сыном так, за одним я значит, общаюсь. Значит, старшим, девчонки, что-то хотите сказать папе? Я нет. Ты не хочешь. То почему ты не хочешь ничего сказать папе? Потому что у меня, когда я была еще маленькая, меня вообще-то бил крапивой. Бил? Да. За что? В процессе воспитания. Ну... За что он тебя бил? Ее хоть крапивой, а вот средней дочери он и руку ломал, и ключица сломана. И с ноги по ребрам дал. Это он так воспитывал детей. А у меня вопрос к вам. А возбуждено уголовное дело за неуплату алиментов? Да. И он в розыске находится, да? Да, То есть его разыскивает милиция за совершение уголовного преступления. Да, но дело в том, что было... Роман, бегите. Нет, а охрана тут есть, гражданский арест, вы будете сейчас задержаны вот здесь. Мне пришел официальный ответ, что он находится... Он будет задержан за преступление. Никто сейчас за него не пересечет границу. Здравствуйте. Хочу сделать заявление о преступлении. И сейчас на студии говорит Украина. И тут во время записи пришел некий мужчина, Роман... Кудрявцев, который находится в розыске. По совершенному уголовному преступлению 2006 года. И, за неуплату алиментов. Хотели бы, чтобы вы приехали сюда и задержали этого человека. Он... Адрес, куда направить милицию? Улица Лепсе, 16А. Роман Кудрявцев? Роман Кудрявцев, который находится в розыске 2006 года. Прошу, ожидайте сотрудника милиции. Ожидайте, пожалуйста. Роману действительно ведь нужно чего-то опасаться? Его повинні зараз затримати згідно закону. Це очевидно. Роман, так вы, значит, сейчас нарушаете закон? Получается, да. И вы спокойно сейчас на это на все реагируете? А вы знали, что вы находитесь в розыске? Знал. А не стыдно, блин? Вот я как цыган тебе уже говорю, если ты в розыске, что ты пришел и еще имеешь право о людях что-то говорить. А тому, что самое відповідальное, тут людина, це Лера, яка адекватно все нормально розповідає, а ви всі дорослі, всі невідповідальні. Ви дорослі люди, і кожен несе якусь відповідальність. А вот, да, значит, ну подождите, ще їде міліція, все вона розберется. Я просто хотів би вернутися к дітям.
к дітям треба повертатися, тому що ми о них на самом деле забыли. Дітям не можна залишати Леру у таких людей. Ну, категорично. Да, мама теж трішки винна, але я десь маму і розумію, так як я через мої руки вже скільки жертв насильства пройшло. Мама зараз просто в стресовому, важкому стані. А коли вони в такому стані, вони нічого не роблять, погано піклуються і все. І, Варвара, будь ласка, приділіть більше, приділяйте уваги. От. І забирайте дітей і залишайте їх. Тікайте, живіть своїм життям. А мама завжди буде мама. Ну, я теж не говорю, що відмовлятися від неї. Ти її спалила. Да, але живіть своїм життям. І піклуйтесь про своїх дітей. Зінаїда, вони перед судом стали. Зінаїда, діти повинні. Мені тут робити нічого, пожалуйста. Я все, вона права, п'яничка. Мене обворувала. І скільки вона задержана в міліції була. Робите про міліції. Скільки її раз витягувала з міліції. Мені тут нічого робити. Що я не можу, і в мене серце не видержить. Вийдуть діти, садіться. В мене серце не видержить, розумієте? Садіться. Слухайте, да, Петр. В мене серце не видержить. Вона допилась, догулялась. Вот, я можно прекрасно, знаете, что я, ну, я не обладаю вертикали. Успокаивающего, дайте. Но есть жизненный опыт. Самое страшное, Зинаид, что вы мама. Товарищи, если она подпалила с ним, что мне ждать? Скажите мне, что? Ты мне скажи, ну почему, ну ты же все время считаешь, вот, а вот ты на моей шее сидела, а ты на моей шее. У тебя внучка старшая твои манеры повторяет, и ручки нет, так складывает, ничего подобного, как ты. Ничего подобного, я ничего ей не заставляла. Давайте, раз речь зашла все-таки о детях, вернемся опять к Лере, которая начинала здесь и появилась здесь в самом начале программы. На самом деле, я хочу пригласить сюда в студию Леру и Дениса. Саша здесь. Будьте добры, идите сюда. Ну, садитесь куда хотите. Извините, вот и понятно. Вот мы все взрослые, все понимаем, что Лера, естественно, села там, а мальчик, естественно, к маме. Здесь все понятно. Если я не вы хочу не позориться, найдете... потому что я детей. Вон учительница сидит. Почему мы такие несправедливые? Лапушка, я ж не говорю, что Зинаида. Ты это... Все, понятно, все, что все, ты в школу все, ходишь, все. Но... Все, я не хочу вы никого слышать. По той самой причине. Я ж не говорю, что... я. Какая она бы ни была, это мать. Тихо, послушайте. Так, тишина, в зале тишина. Но мне кажется, что вот не это сейчас главное, а то, что на самом деле Лера плачет, а вы, Варвара, даже не подошли успокоить свою дочку. Она же плачет. Ну это полностью раз... Извините. Виводиться. А куди ти мою дитину забрала? Хто ти така? Як ти маєш право забрати дитину? Я її не держу. Яке ти маєш право? Я твого ребенка не держу. Пожалуйста, женщины. Да, вот и все. Что ей следовало заказать? Варь, почему вы не подошли к дочери? Алексей, она боится, потому что она боится, что ее дочь оторгнет. И ей это тяжело. Я боюсь заказать дитину, дуже, поймите. З мене зробили ізберга, з мене наркомана, алкоголіка. Ну, я це ж ваша дочка, чому ви не прийшли? Чому ви не прийшли? Чому? Треба з дитиною займатися психологом. Я просила соціальну службу, щоб написали на п'яту школу. Наті. Щоб написали на п'яту школу. До психолога попросили, Роман, щоб займався психолог з нею. Знаєте, я вам, знаєте, що хочу сказати? Я боюся її злякати. Я з Лерою починав програму, я коли їй задав питання, яка мама, Лера відповіла, мама добра. Розкажи, будь ласка, своїй мамі, яка вона? Ну, вона добра. Це да. Були її слова? Да. То есть она вас любит, да. Она считает вас доброй, и никто в ее голове совершенно нет мамы-монстра. Ведь я же на самом деле ее даже не вынуждал произнести «мама да, добрая». Она сама было. Это сказала. Ей просто нужно чуть больше вашего внимания есть. И любви. Все, понимаете, все. Еще все можно вернуть. Я все сделаю, я верну свою дитину, она моя она дитина. Любит я ее вас. Родила, я все сделаю для того. Все. Вона моя так дочка. Скажите сейчас, как вы ее любите тогда. Лерочка, я тебе дуже люблю. Лерочка, ты никогда не обижала. Ты моя дитина. Всегда была и будешь для меня. Вы у меня трое вас. Варварочка, я прошу зараз після передачи, підійдіть, обніміть навіть, просто, навіть, коли вона не буде вас приймати, скажіть, що я вас люблю, ти для мене бажана. Вот, я весь час буду з тобою, щоб не трапилося. Берите своїх дітей, ідіть к Лері. Ідіть разом з дітками, ідіть, обніміть. Ідіть, обнімайтесь. И настраивайте контакты. А я сейчас
хочу поклониться низко в пояс каждой нормальной матери, которая родила, воспитала, выучила, детей нянчила, помогала делать карьеру и ни словом не попрекнула. Мама, моя мама, спасибо тебе и всем матерям. Вот так надо жить, вот так надо жить. Ну что ж вы, люди, злые-то такие. Друзья, прямо сейчас Варвара пытается помириться со своей старшей дочерью, 8-летней Лерой. Что из этого выйдет, вы увидите прямо сейчас, друзья. Все, снимайте с меня отцову. Все, пускай будет. Дочка, то вот допустила с дыни. Я тебе не настаю, понимаете, на це приїдуть. Ну я не знаю, приїдуть. Вона не хоче. Я не хочу з тобою. До мене підійди, на хвилинку підійди. Лерочка, на хвилинку підійди. Тобі я ніколи поганого нічого не зробила. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Матір похоронила. Уйди отсюда. Пока ми уїдемо отсюда. Прошу тебе. Ти що з Романом зробила? Ти ж у матері в Романової сиділа, пила. І била з Ігорем. Вістижаку. Що? Ти мати похоронила заживо. Що ти хочеш? Все, я продаю дому, уїжджаю. Так, от міліція приїхала. Идите сюда прямо. Проходите. Здравствуйте. Вот, пожалуйста. Вызывал я, Эдуард Багира, вот этот гражданин, находится в розыске с 2006 года. По неуплате алиментов. Неуплата алиментов. На троих было. Плюс еще по заявлению потерпевшей стороны. Вот этот папа поломал ребенку руки, ломал ребро. И, соответственно, они дополнительно будут писать заявление по этим фактам. Роман Анатольевич. 14.10.72. А где проживаете? Сейчас в город Лебедин Сумской области. Добре, будь ласка, пройдіть з нами до патрульного автомобіля. Роман, Ігнатович, що його затримують на сім'ї? Там буде він, буде розбиратися. Там вже лебединська міліція перед. Напиши. Гляну просто, що у вас не було нічого. Немає. Що ви нічого собі не зробили. Я не пам'ятаю. Об этом говорит Украина, об этом сегодня не могли молчать и мы.